Жодних перепон до новітнього мистецтва. Чергове безкоштовне видовище пропонує Пінчук арт-центр. Головна тема нової виставки – тлінність буття. Роботи представили 10 провідних художників світу. А найцікавішими об'єктами для глядачів уже стали чоловік-свічка та окуляри, які занурюють людину у підсвідомість. До цих експонатів уже стоять черги, розповідає Ольга Ніколайчик. Роботи 10 провідних художників світу представлені в залах Пінчук арт-центру. Ці інсталяції об'єднує одна назва – крихкий стан. Бартелемі Того через свої порцелянові вази демонструє крихкість людства та світу. На вазах не просто малюнки, це зображені віруси СПІДу та Ебола, які смертельно небезпечні для людства. Вода переносить ці віруси. Її наливають у ті вази, вона може очищати і водночас бути джерелом зараження. Наше життя крихке, як порцеляна. Все може знищитися в один момент. Це стосується і людських життів і країн у цілому. Сьогодні є, завтра немає. Під такою назвою демонструю разливість перед природою та світом. Ось така інсталяція від знаменитого Деміана Хьорста. Плинність буття показує на прикладі риб. А ця розбита урна династії Хань, які понад 2000 років – символ крихкості імперії від китайського художника Ай Вейвея. Біля цієї воскової фігури не сфотографувався лише лінивий. Адже треба поспішати. До кінця виставки ця робота просто знищиться. Таким чином художник Урц Фішер говорить про самознищення митця. Крихкість політичного світу та людських доль символізує ось цей військовий, який воював на сході України. У своєму перформансі «Ветерани у кутку» Сантьяго С'єро вкотре порушує зневажливе ставлення та нерозуміння до солдатів, які повернулися з війни. А це вже черга на перформанс Маріни Абрамович. Генератори з закритими очима та навушниками. Художниця запрошує на досліди з власним тілом та відчуттями. Зібрати на одному майданчику стільки відомих імен – справжній подарунок для поціновувачів сучасного мистецтва, кажуть гості Пінчук-арт-центру. Рада, що знову в Пінчук-центрі показується іскусство ізвні. То, що я побачила, це дійсно класики сучасного іскусства. Це дуже хороша виставка, цікава. Особливо для українського зрителя, який не завжди може дозволити собі виїхати кудись. А цей поверх – дослідницька платформа. Тут створюють живий архів сучасного мистецтва. Основна задача дослідницької платформи, як я вже сказала, це зібрати матеріали, різні архівні матеріали об українському іскусстві, щоб зрозуміти і знайти інформацію в якихось виставках, ми цифровуємо ВХС-касети, знаходимо якісь документи. Ось тут вибрані роботи з колекції Пінчук арт-центру на виставці «Батьківщина у вогні». Проблеми пострадянської України та наслідки техногенної катастрофи. А ця зала віддана для молодих українських художників і школи фотографії Родченка. Назва «Версус» переосмислення демонструє постійну суперечку художника самим із собою. Ці елементи космічних апаратів – частина виставки присвячена українському митцю Федору Тетяничу. Це точні копії, зроблені із креслень художника. Він створив утопію для порятунку людства – універсальний модуль, у якому людина могла б зберегти себе та молодість. Його вважали диваком, бо свої роботи виготовляв із сміття. Його відома джаконда із картону та пакетів із-под кефіру підкорила не одну світову виставку. Нині вона доступна українському глядачеві. Для нього дуже важливе поняття екології. І він хотів спасти планету від забруднення таким чином, щоб використати ці всі речі для створення творів мистецтва. Отже, він робив мистецтво з немистецтва. Від сьогодні всі ці роботи в Пінчук арт-центрі доступні глядачеві. Ольга Ніколайчик, Олександр Чесноков. Факти. ICTV.